Сьогодні, в переддень християнського свята Івана Купала, сотні вірян Української православної церкви Московського патріархату, долаючи кілометри доріг, люди з вірою в серці і молитвами на устах просять Господа Бога про допомогу. Хто для себе чи рідних, інші – здоров'я та злагоди, але є і ті, що просять миру. 5 липня вже традиційно, незважаючи на карантин, розпочалася хресна хода до Івана Богословського монастиря, що в селі Хрещатик на Заставнівщині. З Богом йдемо, з Божою допомогою, благодаттю. Мама, зараз ще невеликий промінь буде. Думаю, що Бог нам допоможе. І всім людям, багато людей. Ну, багато людей немає, конечно, це багато людей пішло у церкву, після церкви, я думаю, що ну, немає багато, пару іконів, вони вже там засвоюються. Страшно. Не боїтеся. Бог створив людину образу економіку. Як ми можемо боятися мікробу? Ми Бог повинні боятися. І більше нікого. Бог створив людину таким чином, що Адам розумів тварину і її мову. Він всі мови всіх тварин знав. І тварини знали його. І мали його за свого володаря. Він був царем всіх. Він був вершина творіння Божого, людина. А тепер людина по своїм гріхам так упала, що вона стала гіршою від тварини. Набагато гіршою. Тварина того не робить, що робить людина. Не парується кожної тварі по парі, коли вийшов Ной із землі, яка була потоплена. Господь сказав, заповідав кожної тварі по парі дати тих нечистих і чистих по сім пар, для того, щоб принести жертву. Людина сьогодні порушила цей завіт. Вона тепер створює сімейні спільноти, одностатеві, чоловік з чоловіком, жінка з жінкою. Це протирічить закону Божому. І за цей гріх Содом і Гомора були попалені вогнем, і обидва міста згоріли. І зараз на цьому місці знаходиться мертве море, на якому навіть мікроба ніяка не може ужитися. Не тільки тварини, рослини або риби. От, мало того, у нас, я тепер подивився в інтернеті на символ нашої перемоги, мати Батьківщина, яка знаходиться в Києві, повісили нечистивці і написали, що прикрасили своїм прапором ЛГБТ. Федераси, коротше кажучи, по-нашому. Вони осквернили святая святих. Це є святиня наша, нашого народу, яка захистила захист від нечистивців, які посягнули своїм чоботом потоптати священну землю православну німці. Значить, молитвою ми проганяли поляків з нашої землі, і монголо-татарське нашестя, і турок. От. І ще вони ще сказали таку цитату, що мама зрозуміє і підтримує. Мама ніколи не підтримує батько Ной, коли попав в землю, в нову, коли він зійшов після потопу. Потім подивишся. Насадив виноградник і ставив з нього перше вино. Він не знав силу того вина і упився ним. Хам, побачивши батька, який лежав розкритий, оголеним, посміявся з нього і повідав це своїм братам, Симу і братам Іафету і Симові. Вони ж, ці брати його, взяли, покривали і укрили батька, при тому
йшли до нього задом, криваючи його наготу, щоб він не побачив, щоб вони не бачили наготи батькової. Сьогодні у нас ведеться така політика хамового гріха. Це професійний журналістський гріх. Чому батько прокляв хама? Це не тільки тому, що це батько, це загальний гріх. Побачити якусь гріховну справу і розповідати про неї всім. Сьогодні журналісти, здебільшого ми бачимо, як відкриваємо будь-яку програму, всюди бруд л'ється. Ми зараз говоримо, що радянська держава – це совок такий нечистивий, і заборонили Компартію. От, але Компартія взяла все, стирила від православного світобачення. Вони в принципі, були добре налаштовані. Вони все взяли з Біблії, ті всі закони. У них була політика, моральний кодекс будівельника комунізму – це був християнський кодекс. Вони хотіли побудувати комунізм або рай на землі. Єдине вони тільки, що створили невеличку помилку, вони хотіли створити рай без Бога. І в цьому вони не устояли. Вони всього 70 років протрималися. Хоча ніхто не міг подумати, що Радянський Союз розвалиться. В той час, як такий самий союз був візантійський. Візантійська імперія була створена на православних засадах. І вона проіснувала 1500 років, як ніяка інша імперія. І вона розвалилася саме через те, що вона пішла у союз з на той час уже відпавшою Західною церквою, Римською, католицтвом. Візантійська імперія мала багато неприємності, багато на них нападали, в тому числі і русичі. Ми знаємо, що Святослав, батько нашого святого Володимира, йшов на Візантію і брав з неї данину. Він так і загинув на острові Хортиця, коли вони взяли три корабля з даниною. Він вийшов перший на острів Хортиця і там вирішив заночувати, а залишив скарби на рейді. І половці, печеніги прийшли на острів і перерізали їх. Спаси нас, не победи.